Усім привіт! Ви дивитесь програму «Тест на якість» і я її ведучий Олександр Ковальов. Сьогодні поговоримо про найдешевший вид громадського транспорту в місті Суми – тролейбуси. Тож не перемикайтеся, далі буде цікаво. У цьому випуску програми ми дізнаємось, скільки років тролейбусам та коли вони почали курсувати у Сумах. Це було 25 машин. Ми перевіримо, наскільки надійні сумські тролейбуси. Ти не знаєш, на лінії ли транспорт, не поламався ли. А також побуваємо на зупинках громадського транспорту. Якщо вам цікаво, чому я видерся на цю кучугуру снігу, все дуже просто. Ідея впровадження електротранспорту у Сумах з'явилася ще на початку 20-го століття. Тоді ж планували будувати колії для трамваїв. Однак не судилося. Замість них пустили автобуси. Загалом ідея електротранспорту у місті Сум зародилася дуже давно. Ще у 1905 році Сумська міська дума обговорювала питання про проведення трамвайної колії у місті Суми. Планувався маршрут від Кадетського корпусу до залізничного вокзалу крізь центр міста, але через різні причини його так і не з'явився, трамвай так і не з'явився. У 20-ті роки по місту Суми почали ходити автобуси, і до кінця 60-х років це був панівний вид транспорту. Нині у місті функціонує 68 тролейбусів. Вони є найдешевшим видом громадського транспорту в обласному центрі і, найголовніше, екологічно чистим. 25 серпня 1967 року на перший та другий маршрути вийшли перші сумські тролейбуси. Це були 25 машин, списаних з маршрутів інших міст МТБ-82 і 10 нових тролейбусів Київ-4. Потім кількість маршрутів збільшувалося, зокрема, в 70-му році вже було 4 маршрути, у 75-му році 8 маршрутів, 10 маршрутів у 90-му році, і на сьогоднішній день, на січень 2017 року, вже маємо 17 маршрутів. Ми вирішили поцікавитись, як часто користуються ним сумчани та чи влаштовує їх стан рогатих. Нормально, тролейбус, це би ходили. Пенсіонерів трудно возити вже безплатно, тому іноді ж так буває, що довго нема. А так, жаль тільки, що вже старі розбиті, а нових мало. Хороший тролейбус, от жовтенькі ті ходять. То красиві, тепло, уютно, хорошо. А от ще до старих? А старий барах. Ступеньки високі, еле залізеш. Тяжело піднімати коляску в старий тролейбус. Дуже тяжело. І не завжди допоможуть. Хотілося б ото, як всі жовтенькі. От те, да, низька посадка, садиться хорошо. Смотриш, і дітки хорошо залазять, і колясочки закатують хорошо. А от а чим вас старі тоді на Восток? Ну, во-первых, они высокие, во-вторых, они очень грязные, в-третьих, они старые. Как едешь, как будто бы тебя лихорадка трусит. Ну, можно лучше. Почаще, чтобы ходили. Ну, и так, по самим троллейбусам, чтобы лучше техническая их характеристики были. Вот эти новые, они вообще неудобные. Стан деяких тролейбусів далеко не ідеальний. Через застаріле обладнання та необхідність капітального ремонту рогаті часто виходять з ладу, а то й можуть загорітися або навіть вразити струмом. Звісно, такі випадки поодинокі, але враховуючи вік більшості тролейбусів, дивуватися нічому. Найстаршим з них – від 20 до 30 років. Всього 68 тролейбусів, з них 12 «Богданов» і 2 «Лаза». 14, виходить, нових і 54 старих тролейбусів. Оновлені тролейбуси. У вас також є, які пережили? Є оновлених. За 16-й рік ми зробили один капітальний ремонт, і за останні 2 роки теж зроблено 2 капітальних ремонти. Всі інші тролейбуси потребують капітального ремонту. Крім віку, у старих тролейбусів є й інші недоліки. У Сумах проживає більше тисячі людей, які не можуть самостійно пересуватися. Для них такий вид транспорту недоступний. Они не предусмотрены. Там везде есть ступеньки. Это производство еще Советского Союза. Там раньше не было таких требований. Это только новые троллейбусы «Богданы» и «Лазы». У них есть площадка для перевозки инвалидов.
Відтак люди, які прикуті до інвалідного візка, можуть користуватися лише новими тролейбусами. Але із ними не все так просто. Раніше журналісти програми «Тест на якість» вже перевіряли їх пандуси. Тоді нашому герою вдалося ним скористуватися. Головною проблемою виявився розклад руху такого транспорту. Аби дізнатися його, необхідно телефонувати диспетчеру. Говорять, коли він буде на кінечному або начальному, або кінечному маршруті. Посередині, де, от, наприклад, люди, якщо чоловік живе десь в центрі, то йому графік, в принципі, не скажуть. Це буде приблизно. Тобто графік, вони говорять, кінечної і начальної остановки. Ти не знаєш, на лінії чи транспорт, не поламався ли він, є ли сьогодні на маршруті цей низькопольний транспорт. К сожалению, це дуже неудобно. Незручності є і з доступністю розкладу руху тролейбусів на зупинках. Через кучугури снігу до них просто не дістатися. Якщо вам цікаво, чому я видерся на цю кучугуру снігу, все дуже просто. Я вирішив подивитися на розклад тролейбусів на зупинці «М'ясокомбінат». Зрозуміло, тут доклали зусиль комунальники, які хоч і розчистили зупинку, але про користувачів електротранспорту не подумали. До речі, у майбутньому цих паперових розкладів може і не бути. Замість них з'являться електронні табло. Этот проект рассматривается, электронное оповещение, то есть электронное табло на каждой остановке. Но, к сожалению, на это надо достаточно много денег, поэтому это пока в разработке. На табло будет виден каждый маршрут и время прихода троллейбуса. Это сначала замена остановок европейского образца и уже докомплектация этих остановок электронным оборудованием. Ми вирішили перевірити, чи дотримуються водії тролейбусів свого розкладу руху. Для цього протягом години будемо пильно стежити за їх графіком руху, звіряючи його із тим, що є на зупинці. За нашими спостереженнями, два тролейбуси приїхали з невеликим запізненням, ще один – на хвилину раніше. Тож такі результати оцінюємо на тверду четвірку. Щодо комфорту та загального стану тролейбусів. Оцінювати транспорт, який пересувається нашими дорогами близько 30 років, просто не стали. Із позитивного можемо сказати, що у деяких рогатих є Wi-Fi. Ще один може похизуватися місцями для підзарядки гаджетів, а незабаром з'явиться можливість відслідковувати рух тролейбусів за допомогою GPS-навігаторів. Я думаю, в ближайшее время уже сумчани зможуть увидеть в онлайн-режимі. В тому году виділені гроші, але денег там всього лише на автобуси і на 28 тролейбусов, то есть не на 100% подвижного состава. Сначала мы протестируем, посмотрим, как оно работает, все сделаем. Как только будем готовы, все это дело выложим в онлайн. Подзарядка телефона мы установили в последнем капитальном ремонте троллейбуса. Это наше такое ноу-хау. Как бы она функция, кто-то говорит, бесполезная, но я считаю, как бы, почему она бесполезная. Может, кому-то и пригодится. Она не лишняя. Програма «Тест на якість» вже добігає кінця. Сподіваємось, тепер ви знаєте про сумські тролейбуси трохи більше, а їх стан з часом буде тільки покращуватися. З вами був Олександр Ковальов. До зустрічі!